Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твоє, світильник перемага мене, світло на моїй стежці. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Марка. Слава тобі, Господи. Ісус говорив до народу: хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає. І сказав їм: вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасть, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Це є Слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищить наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Три люби в Христі, Господь Бог, який сьогодні в день спомину святого Томея Аквінського говорить нам в Євангелії від Марка в 4 розділі, говорить нам про таку цінність, про яку кожен з нас може мріяти, цінність, яку ніхто нам не може забрати. Це є цінність пізнання Бога, це є здобування науки Господньої, тобто слідування за Божим Словом, яке ми чуємо в Євангелії. І так як знаємо, що святий Тома Аквінський причинився в церкві до великого розвитку наукового пізнання Бога, також і наш орден Паулинський завдячує йому теж старання при Ватикані, при Папі Римському, щоб орден Паулінів мав права і конституцію так званого конвентуального ордену, щоб затвердив Папа Римський статут ордену вже не як згромадження пустельників, а як орден, який має статус і регулу святого Августина. Тому теж знаємо, що в багатьох різних ситуаціях він відіграв дуже значну роль в житті церкви, в житті різних спільнот християнських. І сьогодні, слухаючи цю Євангелію, ми розуміємо ці слова, на які хочемо звернути увагу, де Ісус говорить: «Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому додасть, а в того, хто не має, заберуть і те, що має». І сьогодні ми не раз думаємо, що ці слова можуть означати. Але сам початок цього абзацу вже говорить сам за себе і є таким ключем розуміння. Вважайте, що чуєте. Це дуже важливо зрозуміти, що віра народжується зі слухання. Сьогодні люди мають можливість, на щастя, слухати дуже багато про Бога, про релігію, про християнство, про церкву. Є різні можливості, і книжки, і радіо, телебачення, інтернет. Є різні засоби, через які можна слухати, а найважливіше – це чути живе слово, будучи в храмі Божому, слухати пояснення біблійні, чи катехези, чи проповіді. І людина повинна вважати на те, що вона чує. Бо сьогодні теж, на превеликий жаль, люди, особливо
молоді люди слухають різне, окрім Бога, окрім науки церкви. Вслуховується, хтось каже, це є музика, це є якісь різні інші пропозиції, це такі чи інші вчення. Але від цього так багато залежить. Те, що людина почує, воно починає в нас працювати, бурхлити, починає нас під сумнів підставляти навіть. Людина задумується, що так насправді є істина. І від того, що ми чуємо, залежить те, в який спосіб ми приймаємо. Приймаємо цю реальність, якою насамперед є Бог, приймаємо цю реальність, якою є істина. І правда є така, як колись один священник пояснював на проповіді для нас нанитки, отець Ян з Махнівки, ксьонц Ян Заткевич, говорячи про відносини наші до Бога, до людей, казав, що людина над почуттями може володіти. Хтось комусь сподобався, наприклад, закохався, але пізніше бачить якісь відносини, чи хтось комусь іншому вже подобається, залишає цю людину і надалі. Але інстинкт – це такий дар Бога, над яким навіть розум не володіє. Наприклад, мама чи батько, вони мають цей інстинкт батьківства, материнства, де за свою рідну дитину мама навіть не зважає на те, чи вона може, не може. Вона робить неможливе, щоб дитину врятувати, щоб дитині дати те, що є найкраще, і щоб дитину поставити на добру дорогу життєву. Це є такий Божий дар, над яким навіть розум і всі можливості не володіють. Тому через слухання народжується віра. А вірою ми можемо прийняти дуже великі дари від Бога. Ісус, коли зцілював, оздоровлював, воскрешав, завжди говорив, твоя віра тебе спасла. Тобто людина, яка чула про Ісуса Христа, приймала Його за Божого посланця, за Божого помазаника, за Сина Божого, не тільки як пророка, але за Господа Бога, через це слухання приходила до правдивого Бога і зцілювалась. Такою вірою теж були обдаровані ті люди, про яких ми читаємо, що Господь їх воскресив. Напевно, мусив вірити, наприклад, сам Лазар, його сестри Марта і Марія, щоб Ісус пішов і випровадив його з гробу живим, невредимим. Людина, котра повноцінно повернулася до життя. А це означало, що вони чули Боже Слово, тому що Ісус навіть в один момент, коли Євангелія описує, хвалить Марію і каже, потрібно тільки одного. Він не картав Марту, яка заботилась про гостинність для нього, але підкреслив і похвалив вчинок Марії, про яку сказав, вона вибрала найкращу частину. Тому сьогодні так дуже залежить насправді від того, що ми чуємо, в що ми вслухаємось. І пізніше, через таке слухання, як наслідок, проявляється наша мірка. Людина починає шукати авторитетів, або пізнає правдиві авторитети, або пробує фальшиві поставити на місце цих правильних. Міра, якою міряє, теж обернеться або добром, або злом проти цієї людини. І написано, якщо не буде цього Божого дару, Божої ласки в нас заберуть навіть те, що ми вважаємо за дар. Але якщо ми, слухаючи Бога, вибираємо те, що є Боже, то нам додасться. І це є мудрість. Мудрість, про яку казали багато святих, про яку говорив святий Тома Аквінський в своїх працях наукових, філософічних, релігійних, треба сказати теж. І тому сьогодні ми, пізнаючи Боже Слово, пізнаючи Господа Бога через Святе Писання, хочемо просити Бога про таку уважність. Уважність в цей момент, коли ми щось чуємо. Що коли
така наука чи розмова, чи ці слова не ведуть нас до Господа, щоб ми їх відкинули або втікли від них. А якщо це є спасенне від Бога, щоб ми з любов'ю і серцем прийняли, роздумуючи про те, як Марія, Божа Мати, роздумувала над усіма словами в своєму серці. І висновок був такий, що вона тривала в цій вірі, в переконанні, в довірі до Бога, була вірною до кінця своєму Синові Ісусові, своєму Богові Ісусові Христові. Тому сьогодні ми про таку уважність просимо Господа, дякуємо Йому за ці слова, які ми чуючи, приймаємо і через них отримуємо спасіння і колись одержимо нагороду вічну в небі. Амінь. Христос народився, славімо Його.